водичку, про водичку. У цьому музичному відео навчу вас і співати, і ритмами на камінчиках зі справжньої річки грати, і лініями ритмічно у згоді з музикою писати, малювати. Привіт, мої любі діти! Вітаю вас, дорогі дорослі! Часу даремно не гайте. До відеоуроку з музики готуйтеся. Можете натиснути на паузу і піти прогулятись до річечки. І знайти там великий і маленькі камінчики для ритмічної гри великим і маленьким звуками. Якщо ж з камінчиками у нас криза, можете замінити їх будь-якими речами, якими можна відбивати ритм. Наприклад, двома коробочками з кремом. Великий звук. Великою коробочкою можна відбивати. Маленький звук. Маленькою коробочкою можна відбивати. Тож, якщо камінчики не знайдете, чи не встигаєте сходити на річку, заміну можна зробити з будь-чого, аби було бажання. Також підготуйте аркуш паперу в клітинку і ручку, або олівчик, або маркер, або фломастер, будь-що, що пише тоненькими синіми лініями. Це нам теж знадобиться. Тож натискайте відео на паузу, ходіть, готуйтесь. Сподіваюсь, всі підготувались. Отже, пісня «Ой, бринить водичка». Це пісня на мотив української народної мелодії. Цю пісню дуже зручно співати прямо от сходу, бо початок кожного куплету співається з однаковими словами. Послухайте, з якими. Ой, бринить водичка, це розлилась річка. Ці слова ви можете допомагати разом зі мною співати. Спробуємо. Ой, бринить водичка, це розлилась річка. Запам'ятали ці слова? Тож, для вас співаю цю пісню від початку до кінця. А слова? Ой, бринить водичка, це розлилась річка. Тобто початок кожного куплету допомагайте, співайте разом зі мною. Ой, бринить водичка, це розлилась річка, біля річки ми гуляєм, а кругом водичка, біля річки ми гуляєм, а кругом водичка. Ой, бринить водичка, це розлилась річка, ми камінчики збираєм прямо біля річки, ми камінчики збираєм прямо біля річки. Ой, бринить водичка, це розлилась річка, ми камінчиками граєм пісеньку про річку, ми камінчиками граєм пісеньку про річку. Дякую всім, хто співав разом зі мною.
а хто ще уважно слухав, той почув кінцеві слова пісеньки. На камінчиках пограєм пісеньку про річку. На ці слова ми можемо дійсно пограти ритми на камінчиках або ж на коробочках. У кого що є? Великим камінчиком ми відбиватимемо довгі звуки з нашої пісні. А маленьким камінчиком ми відбиватимемо короткі звуки нашої пісні. Ой, принить водичка, це розлилась річка, біля річки ми гуляєм, а кругом водичка, біля річки ми гуляєм, а кругом водичка. Ой, принить водичка, це пограли, час нам ритмічно цю пісеньку записати. Готуємо аркуш паперу в клітинку та будь-який засіб, що пише тонкими синіми лініями. Навчу вас робити музикограми. Музикограма – це схематичне малювання, зображення музики в процесі її звучання та у ритмічній згоді з музикою. Ой, принить водичка, це розлилась річка, біля річки ми гуляєм, а кругом водичка, біля річки ми гуляєм, а кругом водичка. Ой, принить водичка, це розлилась річка, ми камінчики збираємо прямо біля річки, ми камінчики збираємо прямо біля річки. Ой, принить водичка, це розлилась річка, ми камінчика. Чекаю на ваші відеовідповіді, чекаю на ваші фотовідповіді з вашими музикограмами. Якщо з музикограмою не склалося, просто малюйте річку, малюйте все, про що співали. Ну і, звичайно, повторно вмикайте це відео і разом зі мною співайте.